Верховна Рада найближчим часом повторно розгляне законопроект про перерозподіл податку на доходи фізичних осіб військовослужбовців від місцевих бюджетів до державного на закупівлю техніки і власне виробництво зброї. Ми запитали у народних депутатів, що змінили у законопроекті та як вони оцінюють перспективи його ухвалення. 10% від відповідно сплаченого податку на доходи фізичних осіб ми спрямовуємо на військові частини, де вони безпосередньо будуть розпоряджатися коштами, визначаючи найактуальніші для них напрямки і найважливіші, а решта, тобто 90%, буде в рівних долях розподілено між виробництвом власного озброєння, що є критичним сьогодні для країни, і, відповідно, закупівлею необхідного озброєння. Цей законопроект насправді дуже важливий як для оборони, так і для місцевого самоврядування, для тилу. Однозначно ми всі розуміємо, що насамперед це забезпечення українського воїна зброєю для перемоги. Одначе, я і далі, як і мої колеги, настоюємо на тому, аби якусь частинку з цих податків залишити на місцях, для того, аби зберегти українську школу в селі, українську культуру і медицину. Власне, заради цього і воюють наші Збройні Сили. Дуже важливо, щоб він був ухвалений. Це важливо для Збройних сил України і сил оборони, але ми маємо розуміти, що велика частина цих коштів вже була розподілена місцевими бюджетами. Ну, я впевнений, що закон буде схвалений, хоча не просто проходять ці правки. І важливо, щоб не постраждало місцеве самоврядування, яке також виконує свій обов'язок щодо Збройних сил України і цивільної оборони шляхом укріплення бомбосховищ, допомоги родинам військових тощо. Його до початку повномасштабного вторгнення в громад не було, тому це не те, що щось у когось забирають. Це збільшилися виплати, відповідно, з них збільшується відрахування. І абсолютно логічно, щоб ці гроші йшли на виготовлення ракет, на виготовлення дронів. І абсолютно необхідно, щоб уже в цьому році, 23-му, перші ці відрахування йшли до державного бюджету. І це, ну, буде одне з найважливіших, насправді, голосувань найближчого пленарного тижня. І загалом змін там ми не очікуємо великих, просто треба взяти і проголосувати, і дати гроші на снаряд. Я думаю, що в залі цей законопроект знайде абсолютно підтримку. Я думаю, що він буде прийнятий. От, що стосується в загальному змін, так подано, я знаю, що десь біля 1600 різних правок. Я думаю, що це буде в залі визначатися, які правки будуть відповідно прийняті. От, і тому від того буде залежати, яка конструкція самого буде закону. Але я впевнений в тому, що він буде прийнятий.